Енергетики України відновили близько половини робіт, які запланували для відновлення в магістральній мережі. Про це повідомив керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, до робіт залучено близько 1500 фахівців. Темп ремонтів порівняно з мирним часом прискорено в 5-ро, в 6-ро. Компанія намагається зробити усе необхідне, щоб підготувати мережу до осені та зими. Світ вже більше як півтора року спостерігає за героїзмом українських надзвичайників та українських енергетиків. Унікальний досвід їхньої роботи на об'єктах, які зазнали ракетних ударів, викликає захоплення і зацікавлення іноземних колег. З нами на зв'язку речниця «Львівобленерго» Галина Петрушка, яка щойно повернулася зі Сполучених Штатів Америки, де, власне, ділилася інформацією про працю енергетиків України. Галина, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Знаємо, що ваш візит до Сполучених Штатів складався із таких двох складових. Власне, про що йшлося, з ким зустрічалися і про що говорили? Так, дійсно, було дві такі частини мого візиту. Перше, я ділилася досвідом тим, як ми переживали цю зиму, всі українці, як разом ми всі переживали цю зиму, і як, власне, ми боролися з цією російською пропагандою і з тими викликами, які стосувалися, власне, інформаційного простору. Ми з вами, я точно пам'ятаю, мабуть, і багато львів'ян пам'ятає про те, які виклики тоді були, які хотіли запустити і ПСО, інформаційний простір, як доводилося пояснювати багато про обстріли, про всі можливі, скажімо, наслідки цих обстрілів і з яким терпінням, з якою мужністю українці пережили цю зиму. Власне, оцей аспект, що ми, ну, скажімо так, це я не буду боятися цього слова, перетерпіли ці виключення під час зими, коли не було ні опалення, ні електроенергії. Це дійсно викликає у лідерів тих організацій, які були представлені на цій конференції, великий подив і повагу до нас. Власне, цим досвідом я ділилася, і це була частина перша моєї подорожі до Сполучених Штатів. До другої частини ми перейдемо згодом, а щоб закрити цю тему, наскільки енергетики Сполучених Штатів Америки ознайомлені взагалі, загалом із ситуацією, що відбувається в Україні? Власне, під час цієї конференції це були лідери з різних галузей, не так конкретно енергетики, як просто спеціалісти зв'язків з громадськістю з різних галузей. Але загалом можу сказати дійсно, що люди і от ті представники, які були на цій конференції, вони мало собі уявляли, яка у нас була зима. Найбільше дивувало те, що я була представник Західної України. Вони вважали, що така була думка, принаймні те, що я зрозуміла, що такі великі виключення електроенергії, вони швидше стосувалися там, де є безпосередні лінія фронту, а те, що в принципі вся Україна була в такому процесі з виключеннями, з досить тривалими виключеннями. Коли, наприклад, я називала цифру, що 8 годин це було стандартно без електроенергії зимою, то це дійсно викликало великий подив. Але я хочу ще сказати, що власне саме планується також безпосередня конференція, яка стосуватиметься лише енергетичної тематики, і можливо, вона вже відбудеться у вересні. Наскільки ми розуміємо, українські енергетики тепер можуть навчати іноземних колег, як поводитися в нестабільних і ургентних ситуаціях? Чи запрошували колеги зі Сполучених Штатів Америки, щоб наші енергетики ділилися досвідом і вчили їх? Так, я кажу, це буде в планах, це Сполучені Штати Америки, але найближча перспектива, от, власне, нас нещодавно приїжджали спілка, представники спілки енергетиків Польщі, і вони вже безпосередньо нас запросили на таку конференцію, конкретно енергетиків. Їх найбільше цікавить це кібератаки на нашу енергетичну систему, які відбувалися цієї зими, досить масштабні і значні. Не про всі можна говорити було тоді, не про всі можна говорити зараз, але тим досвідом, який ми можемо поділитися, ми обов'язково поділимося з польськими колегами. Ну і загалом їх цікавить робота енергетики під час тих обстрілів. Це вже на наступного червня вже безпосередньо ми маємо запрошення від польських енергетиків. А крім того, так і в інших країнах, зокрема Сполучені Штати, також планують проводити таку спеціалізовану енергетичну конференцію, куди запрошуватимуть наших енергетиків. Ну і друга частина візиту вашого стосувалася зустрічей із конгресменами. Чим найбільше вони цікавилися
в енергетичній галузі України і взагалі ситуацію в Україні загалом. Так, була друга частина зустрічі, власне, це були так, ну, українські дні у Вашингтоні. Мені вдалося, скажімо так, долучитися до цього заходу, і одною з тематик було це те, що чого потребує, якого захисту потребує енергетика у України, тому що ми розуміємо, що в нас наступна зима. Не знаємо, як буде, ніхто не знає, але готуватися треба, скажімо так, до найгіршого. І це, власне, було якби моїм посилом, які я передавала конгресменам чи їхнім представникам. І однією з тем, але так, це була лише одна з тем, тому що там було багато інших, які, власне, зараз є більш актуальніші на сьогоднішній день. Ну і оскільки ви вже заговорили про підготовку до зими, і ми згадували сьогодні в ефірі, що «Укренерго» ремонтує усі об'єкти для того, щоб підготувати нас до осені і до зимового періоду. Водночас компанія також закликала українців навіть вже зараз зменшувати споживання електроенергії із 19 до 22 години. І з чим це пов'язано? Так, дивіться, зараз відбувається літня ремонтна кампанія, і відповідно доводиться виводити ті чи інше обладнання в ремонт. І відтак зростає навантаження на енергосистему. Як ми знаємо, вона є об'єднана, тому так просимо і ми, і енергетики, і Укренерго просить в цей період. Він, скажімо так, піковий, літній піковий, починається пізніше з 7 вечора по 23, а зимовий піковий, пам'ятаєте, він був 6 по 10 вечора. І наразі в нас ми проходимо, скажімо, ці пікові години без виключень, але все ж таки потрібно економити, щоб не було якихось таких ситуацій, що доведеться там застосовувати графіки аварійних відімкнень чи графіки погодинних відімкнень. І ми, бачите, мали таку досить теплу зиму, що, скажімо так, вдалося нам пройти. Ну, якщо оцінювати, все ж таки не досить, не надто складно. І так само ми маємо не дуже спекотне літо. Тому що, власне, якщо якби були вімкнуті кондиціонери масово, то, можливо, ну, я не знаю, але теоретично могла би бути гірша ситуація. Тому, якщо є така можливість, вкотре нагадаю ці правила, які ми озвучили зимою і літом, вони теж актуальні, не використовувати енергооб'ємних приладів в цей період, намагатися якісь, скажімо, побутові справи перенести в нічний період доби, це саме посудомийна машина чи пральна машина. Але я це не кажу про те, що щось буде, але якщо ми будемо дотримуватись тих правил, то точно не буде, отак я скажу. Відповідально споживати. Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Галина Петрушка, директорка структурної одиниці «Львівенергокомунікація», ПрАТ «Львівобленерго».